Вітаю на телеканалі «Сфера ТВ». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. Територію радіозаводу від великих собак таки звільнять, і люди видихнуть з полегшенням. Нагадаємо, що відповідно до рішення суду тибетських мастифів, власником яких називають бізнесмена Юрія Бойка, які впродовж тривалого часу заважали нормально жити мешканцям навколишніх будинків, переселять. Однак залишилося визначитися, куди саме. Яка ж подальша доля чекає на собак, з'ясовували наші журналісти. Безперервний гавкіт, напади на людей. Вже впродовж тривалого часу рівняни потерпають від собак, які оселилися по сусідству на території радіозаводу. Там в розпліднику бізнесмен Юрій Бойко розводить тибетських мастифів на продаж. Таким чином обурені рівняни розпочали, так би мовити, війну із підприємцем. У цьому протистоянні Феміда таки схилилась на сторону рівнян. Тому, відповідно до рішення суду, територію радіозаводу мають звільнити від собак. І зробити це має виконавча служба. Варто зауважити, що мова йде про переселення майже 400 тибетських мастифів. Ми зобов'язані звільнити територію. Стягувачем є міська рада. І оскільки боржник відмовляється виконувати рішення суду, і мало того, він ще заявляє, що це не його собаки, то це, звичайно, має бути проаносовано стягувачем, тобто Рівненською міською радою. Але потрібно розуміти специфіку такого авансування. Їх треба кудись перевезти на територію. Це має бути обладнана територія клітками. Має бути персонал, люди, які будуть доглядати за цими собаками. Їх потрібно утримувати. Це великі собаки, які з'їдають, напевно, за добу більше, ніж, ну, більше їх, ніж вівчарка, це точно. Це все кошти. І це кошти міського бюджету мають бути на сьогоднішній день. У свою чергу міський голова Рівного Володимир Хомко наголосив, вони готові сприяти виконавчій службі у виконанні даного судового рішення. Ніхто, ні ви, ні я не маємо права виконувати судових рішень. Для того створена спеціальна служба. Тому собак з Демянчука повинна забрати служби, які підпорядковані пані Смачило. Вона це знає. Зараз вона зробила запит там в Києві, як це робити, а ми готові їй допомогти. Якщо ж територія для поселення майже 400 великих собак у Рівному знайдеться, а немалі гроші на харчування та їх утримання таки виділять із міського бюджету, все ж подальша доля цих собак неоднозначна. Адже їх виставлятимуть на торги як лоти. А вартість такої собаки сягає від 4 до 6 тисяч доларів, зазначає Івана Смачило. Таких випадків, щоб ми продавали живих істот, вибачте, чи, ну, чи тварин через це там у нас не було, але ми зобов'язані всі свої лоти виставляти, і ми всі 100% всіх лотів продаємо виключно через електронну систему СЕТАМ. Але це є все технічні питання, саме головне звільнити територію, а потім ми будемо опрацьовувати, і, звичайно, вже почали опрацьовувати, і далі будемо опрацьовувати шляхи реалізації даного виконавчого провадження. Дуже складне виконавче провадження. От і виходить, що доти, поки собак купуватимуть, їх будуть утримувати за кошти міського бюджету, тобто за гроші платників податків. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин. Автокава у Рівному буде, але у обмеженій кількості. Так міський голова Рівного Володимир Хомко під час пленарного засідання сесії наголосив на тому, що кількість мобільних кав'ярень у Рівному потрібно значно скоротити. Визначити їх необхідну кількість на вулицях Рівного він доручив самим власникам автокав'ярень. Всі очевидно розуміють, що це не може бути на кожному кроці. Давайте визначимо 400, 200, 10, скільки треба, самі зберіться. Дайте мені пропозиції, я їх затверджу. Тоді будемо ці місця розгорівати на конкурсі. Хто більше дасть, той буде там продавати. Вимагають спокою. Так мешканці будинку Короленка 2 у Рівному скаржаться на постійний шум від машин і аварійні ситуації, а тому вимагають перекрити дорогу. Із таким проханням вони звернулися до депутатів під час пленарного засідання сесії Рівненської міської ради. Чи були вони почуті, дивіться далі у сюжеті. Шум і гам. Мова йде про один із проїздів до будинку, що на вулиці Короленка 2. Мешканці вимагають поставити тут шлагбаум, оскільки через безперервний потік машин вони не мають спокою ні вдень, ні вночі. Всі, хто з'їжджається в наш двір, всі, хто їздить, нам калічить дітей, нас за плечі тягає. У нас там доріжка вузенька, дві машини не роз'їжджаються. Но машин до Плази, до Макдональдсу, до ресторану Вайнера. До 3 годин ночі. Таке робиться, що невиносимо жити зовсім.
Мешканці будинку додають, що до Короленка 2 наразі є два під'їзди. Один хочуть закрити, а у разі надзвичайної ситуації пожежні, швидкі або ж поліція зможуть під'їхати через інший – від дитячого садочку. Однак міський голова Рівного Володимир Хомко каже, із цим питанням потрібно розбиратися. Вивчайте питання, давайте пропозиції. Разом з тим Володимир Хомко додає, звернення про перекриття вулиць та проїздів не поодинокі. Вже нараховується майже два десятка заяв. Однак до цих питань потрібно підходити з головою, аби не паралізувати рух у місті. Шпановську ви вже чули, Степову хочуть перекрити. Далі, тільки Гоголя поремонтували мешканці, Гоголя звернули, що закрити вулицю Гоголя. Далі, просять обмежити рух транспорту Грозового по Мірющенка, обмежити рух транспорту по Шухевича, обмежити рух транспорту по Олека Дундича і обмежити рух транспорту по Макарова. Те все, що просять, неможливо, шановні, незалежно, хто буде сидіти в моєму кріслі, цього виконати неможливо, бо зупиниться місто. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин. Рівнян попереджають про відімкнення світлофорів на двох перехрестях. Працівники Рівнеобленерго здійснюватимуть ремонт електрообладнання. У зв'язку з цим у суботу та неділю у Рівному можуть бути відключені світлофори на двох вулицях. Вихідні ж були обрані для здійснення робіт для мінімізації незручностей. Таким чином, 21 жовтня з 9 ранку до 17:00 буде відключений світлофорний об'єкт на перехресті вулиць Богдана Хмельницького-Грушевського. А 22 жовтня з 9 ранку до 17:00 буде відключений світлофорний об'єкт на перехресті вулиць Князя Володимира Міцкевича. Рівнеобленерго вже повідомило патрульну поліцію Рівного про проведення ремонтних робіт, а також звернулося з проханням гарантувати безпеку дорожнього руху при відключенні світлофорів. Роботи намагатимуться завершити якнайшвидше, тож час відімкнень доволі умовний. Більше того, якщо ремонт буде можливий без відімкнень світлофорних об'єктів, вони працюватимуть у звичному режимі. Заборонити на території Рівного пересувні звіринці та цирки. Петицію з такою вимогою опублікували активісти на сайті міської ради. Остання історія із візитом цирку у Рівному та смертю жирафи сколихнула захисників тварин у нашому місті. Що вимагають і чи піде влада на поступки, з'ясовували наші журналісти. Не мордувати тварин на території нашого міста – такі вимоги висловили активісти на сайті Рівнеради. Людей приголомшила історія із утаємниченою смертю жирафи, коли в місті гастролював цирк. У тварин не було належних умов, як повідомляли, що їм потрібен теплий клімат, тепле повітря, високі приміщення, тому що 3-4 завишки. А тварина, по суті, жила в такому вагончику, там, де схожий на будівельний вагончик, там, де вона не могла піднятися повний зріст. І температура вночі була десь біля 0 градусів, тоді були доволі холодні дні. І, скоріш за все, їй було доволі холодно, і це спричинило серцевий напад. Заборонити на території Рівного пересувні звіринці – таку петицію опублікували активісти Рівного. На сайті Рівнеради вона вже набрала майже 300 голосів. Автор Юлія Горбань каже, вона не проти цирку з акробатами і клоунами, вона проти знущання над тваринами. Це жахливо і просто антигуманно, коли тварини виступають, коли вони пригають через вогняні кільця чи їздять на велосипеді, коли на них катаються. Це виглядає просто неприродно, і я впевнена, що тварина по власній волі це не може робити. Чи треба рівнянам розваги з тваринами, цікавимось на вулицях міста. Як за що тварин, то звичайно проти. А як виступають люди, пускай виступають собі. Я за. Ну, для дітей маленьких це цікаво. Ну, для таких, як ми, це все рівно. А для дітей це цікаво, ну, то глянуть. Порівняєте наше дитинство і їхнє, що є зараз, а що було колись. Щоб не було, не траплялось таких випадків, як з цією бідняжечкою жирафою, щоб просто не везли тих тварин, які цих погодних умов не витримують. Привезіть ведмедика, собачку, котика, інших тваринок, голубів, але в даному випадку не тих тварин, які просто будуть вмирати в нашому гарному Рівному. На петицію зоозахисників вже відреагувала місцева влада. Заборонимо. Тим більше, що мені зараз вийшло роз'яснення до закону, воно так і буде заборонено. Тобто звіринець, коли розшифрувати звіринець, вчора мені юристи давали цей розшифровку закону, то звіринець підрозуміває і циркових звірів також. Тобто це так буде заборонено законом. Ну а після події з жирафою, то тим більше.
Підтримати електронну петицію, аби її таки розглянули в законному порядку, можна на сайті Рівноради у відповідному розділі. До кінця збору підписів залишилось 27 днів. Ірина Лаговська, Віктор Куцевич, випуск новин. У суботу, 21 жовтня, активні батьки мікрорайону Північний у Рівному організовуватимуть друге сімейне свято задля благодійності. Перше прийшло на початку вересня. Тоді збирали канцтовари для дітей з обласного центру соціально-психологічної реабілітації, що в селі Олександрія Рівненського району. Цього ж разу збиратимуть уже теплі речі і предмети побутового користування для півсотні вихованців цього ж закладу. Усіх, хто готовий допомогти, чекають завтра з 2 години дня до 18:00 у сквері «Сонечко», що на вулиці Волинської дивізії. Наразі у мене все. Бадьорого настрою і продуктивності вам бажає телеканал «Сфера ТВ». Дякуємо, що з нами.